Собранецька – одна з найбільш завантажених вулиць міста. Навіть попри те, що через обрізку дерев тут перекрито рух, водії все одно проїжджають цією ділянкою, навіть ризикуючи власним авто. А все тому, що люди поспішають. Центр міста завжди найбільше потерпає від завантаженості транспортом. Світлофори раз по раз виходять із ладу, між ямами на дорогах доводиться маневрувати, на узбіччях аби як припарковані авто. Затори зранку та ввечері неминучі, а коли проводяться комунальні роботи, як-от обрізка дерев, тим більше. На Собранецькій дерева коронували 5 днів. Комунальники кажуть, прискорити роботи не могли і так впоралися вдвічі швидше, ніж планували. Дуже великий об'єм роботи. Ми ні в нічний час по техніці безпеки не можемо тут проводити роботу, ні тим більше за один день такий великий об'єм робіт неможливо просто фізично виконати. І тому трошки задержалося. Трошки нам ще помішала погода. Ну, в принципі, ми зробили в два рази скоріше ту роботу, якби мали її робити. Працювати в темний час доби не дозволяють правила техніки безпеки. Тож водіям доведеться ще потерпіти. По техніці безпеки люди працюють з бензопилами на висоті, то темно не можна робити. По техніці безпеки ми не можемо вночі проводити такі роботи. На жаль. Якби то було десь одиничний якийсь випадок, що одне дерево тоді може ще, да, а коли такий великий об'єм роботи, то нереально. 20 працівників, кілька бензопил, машина, що переробляє гілки, трактор з драбиною, всього 8 одиниць техніки. Рух перекривають там, де саме зараз працюють комунальники, решта вулиці відкрита для автомобілів. Але відчайдухи їдуть навпростець. Закінчити роботу та звільнити шлях машинам обіцяють до кінця середи. Тим часом, аби зеленгоспівцям краще працювалося, в День Собранецьку освітлюють ліхтарі.